Кросівки для бігу Nike Flex Experience Air & Age. Легкість і гнучкість, а також природність і комфорт. Виготовлені за безшовною технологією із повітропроникного технологічного текстилю, облягають стопу, даруючи відчуття комфорту і підтримки. М'який язичок компенсує тиск шнурівки. У зоні миску передбачена гумова накладка для додаткової зональної підтримки і міцності. Внутрішня устілка і гнучка підошва Sphalite забезпечують плавну пружну амортизацію. Міцний протектор складається з гексагональних елементів, розділених флекс-канавками Hexagonal Grooves для підвищення гнучкості у всіх напрямках. Шестикутні жолобки створюють 6 точок гнучкості для свободи рухів стопи в будь-якому напрямку. Профіль підошви має 6 мм збільшення по висоті від носка до 5. Світловідбиваючі елементи для підвищення рівня безпеки пересування в темний час доби.